Вітаю вас в ефірі «Батьківський чат» і сьогодні ми знаходимося у Тернопільському офісі Асоціації психологів України разом з «Ради майбутнього». До розмови ми запросили практикуючого психолога, психолога перинатального центру «Мати і дитина», сендмейт-психолога Аллу Тимчак. Вітаю вас, пані Алло. І сьогодні в нас дуже цікава тема – пісочна терапія. Отож, що таке пісочна терапія? Розкажіть, будь ласка. Піскова терапія – це аналітичний метод роботи з клієнтами, які сюди приходять. І зазвичай простої людини, коли чує слово «піскова терапія» чи «сендплей терапія», виникає асоціація, що це метод для діток. От коли бачимо пісочницю – для діток. А як ви думаєте, чому для діток? Ну, тому що найчастіше саме дітки граються в піску. Правда. Але ми всі коли з дітьми були, правда? Отже, ми можемо тут, в цій пісочниці аналітичній, пригадати своє дитинство, правда? Повернутися в дитинство. А найбільший ресурс, який в нас є, це ресурс нашої внутрішньої дитини. Внутрішня дитина є в кожного з нас. І вона може бути різною, вона може бути ображеною, вона може бути сумною, а може бути радісною, спонтанною. І саме тут ми можемо проявити свою внутрішню дитину. Корені піскової терапії лежать в теорії. Базується на вченні Юнга. Метод дуже корисний в роботі з травмою. Ліля, а може б ви захотіли спробувати? Ну, давайте спробуємо. Як у вас відношення до піску? Ви можете? Чудово. У мене маленька дитина, тому ми часто разом граємося у пісочниці. Тому я не проти. Одразу ви продемонструєте, власне, як це діє. Можна будувати все, що захочеш. Хочете озеро, хочете ріку. Да, можете собі все, що хочете будувати. От у вас зараз якесь бажання виникне, ви собі попробуйте або взаємодіяти і збудувати якийсь ландшафт. Можете ходити, можете стати, можете сидіти, щось собі збудувати, а потім брати фігурки і розміщувати там. Можете в цей кошичок знайти собі фігурки, які вам відкликаються. І кидайте в них ці фігурки. А скільки, яка кількість? Яку хочете. І потім розміщуйте їх, будуйте картину свою. Уявіть собі, що ви подорожуєте по світу, так. І ви творець цієї картини. Ви сама собі створюєте. Ви забудьте, що я тут сижу. Я буду собі тихенько там сидіти, а ви собі створюєте. А ви, пані Алло, розкажіть, власне, чому саме для дорослих вона підходить, і чи для діток також, і для вагітних? Піскова терапія підходить, звичайно, для всіх категорій. Для діток чудово підходить, тому що дітей взагалі не треба вчитись гратись. Дітей можна навчатися. Для дорослої людини, зазвичай дорослі, які звертаються до психотерапевта, ті, що мають якусь травму, якусь проблему. Ви собі, як дитина, розташовуєте, що хочете, якщо хочете, знайти якусь історію собі. Так, можна ходити, творити. Ви творець. Я собі сижу. Чи може я навпаки хочу ще додати? Ви так побудьте трошки з тою картиною. Це, напевно, така подорож різними країнами, мабуть, кругосвітня подорож. І, звичайно, зупиняємось на березі моря, де от можна гарно провести час, позасмагати, звичайно ж. Що ви знаєте про ракушки? Яка у вас асоціація з ракушками взагалі? Ну, якщо взяти ракушку, то в мене завжди ракушки я беру з моря як приємний спогад. Про море колись навіть в дитинстві вірила, що якщо приставити ракушку до вуха, ти почуєш шум моря. Ну і також я собі в дитинстві ще малювала картини, коли оця перлина, яка всередині ракушки, вона є дорогоцінна, як оті перлини з дна моря, дістають і роблять з них прикраси. І мені це дуже подобалось. Я собі уявляла це, як воно красиво. І ви собі, Юля, Ліля, не уявляєте, як ви близько підійшли до юнгіанської терапії. Серйозно? Тому що Юнг говорив, що на дні душі в кожного ця перлина є дорогоцінна, в кожного з нас. І він ту перлину називав самість.
Тому що люди сучасні нашого часу, ми більше думаємо, правда? Ми більше думаємо, раціоналізуємо, і нам дуже важко розслабитись. Перлина внизу лежить дуже глибоко, от її, власне, треба відшукати. І в терапії вона відшукується. Угу. І цей процес він назвав індивідуацією. Тобто цей метод допомагає розкрити наше колективне несвідоме і десь те, що закладено в нас поколіннями і на фоні певних асоціацій, наскільки я розумію. Дуже подібно ви говорите. Кожна людина в терапії, вона свій символ якийсь використовує, от як ви використали, да? Використали свій символ. І коли вона усвідомлює в процесі терапії, що це для неї означає, ми ж будемо обговорювати її життя, її ситуацію життєву. І вона зрозуміє, що цей символ на даному етапі для неї означає. І коли вона усвідомить це, тоді зникає симптом. Отже, рекомендую пісково терапію всім, хто відчуває, що життя перестало їх радувати.